Битва PTP on Games Honeywood проти Magic. Отож, доволі цікавий бій буде. Добрий день, друзі мої з України. Радий тобі на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дуже любний Містер Лан. Сьогодні, знову ж таки, ваш улюблений проект, улюблена рубрика, і це битва PTP on Games. Ви просили? Тримайте. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Magic. Приємного перегляду, починаємо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Magic. Magic of Universe. Це симульована гра з ланцюжком операцій і бойових дій, заснована на режимі грати, щоб заробити, зашифрованих активів. Він заснований на публічному ланцюжку Binance Smart Chain на ранній стадії та відкриває Binance Smart Chain, Ethereum та інші багатоланцюгові трюки та націлені на міжланцюгові програми в майбутньому. Гра починається з кремнієвого життя, як фону та світового дерева, як центру. Гра надає велику кількість сценаріїв для побудови відкритого світового економічного балансу, щоб будувати мрії, транзакції та битви за ПК, а також інші ігрові токени та фрагментовану економіку NFT через користувачів. Офіційна мета Magic of Universe – дозволити кожному гравцею отримати економічну вигоду в грі. Наші цінності. Ми прагнемо представити нову версію GameFi – POV, POS, яка дозволить заробляти мульти-всесвіт і очолити спільноту. А тепер трішки про Honeywood, наш люди. Honeywood – це країна мрій, де ведмені мають власні володіння, тобто P2P блокчейн-гра, в якій ви можете заробляти монети, і також вона створена на базі, як ви думаєте, чого? Правильно. На базі екосистеми космосу, що дає явну впевненість нам. Грати 5 хвилин в день і заробляти реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього за декілька хвилин гри ви можете добряче підзаробити. Як можна заробити? Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, приймаючи в режим PvP-бут. І третій варіант – це є заробляти, покажучи монети коін в стелі. Щодо команди, то команда Honeywood є єдина та потужна екосистема. Це професіонал, який знає свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Цього можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даних гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Bitmart, Окікс, Заостарт та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. Порівняння Honeywood та Magic. Magic – це гра із жанру P2P, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood вбрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість встановити своїх розмових навичок та інші. В підсумку, ми можемо підсумувати, що перемогу все-таки отримав Honeywood. Тому вітаємо з перемогою і до нових зустрічей наступного випуску. Бувайте, бережіть себе!